постійний представник України в ООН Сергій Кислиця емоційно прокоментував резонансні заяви, заяви міністра закордонних справ Російської Федерації, які пролунали під час саміту глав очільників МЗС країн групи 20 в Індії. Клоун, блазень і не лише. Не стримав Кислиця емоцій, реагуючи на заяви Лаврова про те, що Росія буцімто зупиняє війну, яку розв'язали проти Росії. А дипломат наш наголосив, що глава російської МЗС поєднує в собі три амплуа. Амплуа клоуна, блазня і придурка. Цитую, Кислицю клоун, блазень або придурок. Клоун – це кумедний персонаж цирку, тоді як блазень – це людина, яка працює, щоб розважати свого господаря. Війна, яку розв'язали проти нас, говорить жалюгідний Лавров, виставляючи себе на посміх, викликаючи принизливий регіт публіки, безчесний придурок, написав Кислиця у Твіттері.